ДНЗ-50, це мікрорайон Ближній Раково. Виявлено два випадки захворювання на скарлатину в двох різних групах, діти, не родичі. Діти знаходяться вдома на лікуванні, групи обмежені у відвідуванні приміщень загального користування в садочку. Тобто дітки цих груп відвідують навчальний заклад зі своєго входу і не користуються іншими приміщеннями в садочку. Два випадки виявлені так само у 43-му садочку. Дітки з різних груп, але це рідні брат і сестра. Вони знаходяться на лікуванні вдома. Садочок так само не знаходиться на карантині.